Обстріли цивільних об'єктів та перешкоджання роботі спостерігачів. ОБСЄ про ситуацію на сході України. Переваги дистанційки. Чому учні відмовляються від шкільного навчання на користь домашнього? Сумнівна еволюція Талібану. Нова влада Афганістану відновила публічні страти. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Зранку на фронті в результаті ворожого вогню загинув український армієць. Про це повідомили у штабі ООС. Від початку доби окупаційні війська атакували вже тричі поблизу Кам'янки. Противник задіяв артилерію 122-го калібру біля Новотошківського та Попасної. Незаконні збройні формування прицільно обстріляли позицію наших захисників з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. 7 ворожих обстрілів зафіксували на фронті минулої доби. На атаки ворога українські армійці відповідали вогнем. Як тримають оборону армійці на передовій, бачив наш кореспондент Руслан Сміщук. Його репортаж далі. Передові позиції навпроти окупованої Горлівки, окопи та укріплення, що перерізають Донецький степ. Через непростий ландшафт ворог може спробувати скритно підійти впритул до окопів армійців. Дивлюся вперед по фронту, так як тут сильно густа зеленка і... До ворога дуже близько. Вояки розповідають, нещодавно ситуація тут загострилася, ймовірно, через те, що вороже командування провело на позиціях ротацію. Дуже частенько почали обстрілювати, прицільний вогонь ведеться по нашим позиціям. Обично, коли їх ротація проходить, вони обично починають з новими силами прострілювати позиції, перевіряти, на що ми способні. Тож на оборонних рубежах посилили заходи безпеки. А це тренуються вояки одного з підрозділів. Відпрацьовують застосування небезпечної зброї. Гранатою вогонь. Вправа виконана на відмінно. Бойові гранати кидають всі без виключення. І ті, хто воює на передовій, і ті, хто задіяний у логістиці та управлінні. Перебуваючи в районі виконання завдань, ми постійно підтримуємо свою навченість і навченість нашого особового складу. Це з тією метою, що при всіх випадках нападу агресора ми готові відбивати і стояти за свою землю. Сергієві не раз доводилося застосовувати гранати у реальному бою. Під Авдіївкою навіть вдалося знищити ворожу групу, яка намагалася перетнути лінію фронту та зайти в глиб армійської оборони. Відповідно до наказу командира взводного опорного пункту було виявлено групу і безпосередньо було відпрацьовано гранатами. Це була будівля і треба було закидати будівлю гранатами. Відпрацьовують вояки навички бою з іншою зброєю. Погані навички маю. Їх покращуємо, для цього виконуємо ці вправи. Вояки впевнені, саме навчання та чесна системна робота над помилками істотно підвищує боєздатність. Що ж до загальної картини на фронті, ситуація незмінна, обстріли тривають. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Безпекова ситуація на сході України вкрай нестабільна. Про це у заяві зазначив представник голови ОБСЄ в Україні та у тристоронній контактній групі Мікко Кінунен. За його даними, ситуація у вересні найгірша від липня минулого року. Представник спостережної місії звернув увагу і на те, що зросла кількість обстрілів цивільної інфраструктури. Також в ОБСЄ зазначають, спостерігачі не можуть повноцінно працювати через заборони пересування на непідконтрольній Україні території. Лише за останні два тижні рух спостерігачів на територію ОРДЛО обмежували 37 разів. Представник незаконного збройного формування здався у полон українським військовим. На передовій до армійців на позиції прийшов 23-річний хлопець. Сказав, що втік із лав так званої ЛНР. Розповів, що йому обіцяли високу плату, але надурили. До того ж, постійно потерпав від знущань та принижень з боку російських кураторів. А ще став наркозалежним. Затриманого передали слідчим. На найбільшому полігоні Рівненщини провели навчання військові України та Словаччини. Іноземні гості вперше проходили вишкіл в Україні, а приїхали із власною технікою та озброєнням. Чи вдалося виконати всі завдання, розповість Сніжана Сидорук. У
повітря по тривозі здійняли авіацію. Умовний ворог пішов у наступ, тож ударні гвинтокрили завдають потужного удару. Вперше разом боронять наше небо українська та словацька армійські авіації. Ми тут, аби провести спільні бойові навчання, налагодити взаємодію зі Збройними силами України, порівняти порядок дій та якнайкраще виконати кожне завдання. Ось на полі зав'язався бій, то наші армійці спільно з військовими зі Словаччини розбивають умовного ворога. Хоча бойові дії і навчальні тут немає жодної імітації. Стріляють бойовими набоями, від вибухів земля здригається. Задіяли артилерію, піхоту та інженерні війська. І в кожного своя програма. Завдання нашого екіпажу – стати в бойовий порядок танкового взводу, здійснити наступ на противника, який обороняється, та разом у взаємодії з піхотним підрозділом контратакувати його, пройти передню лінію противника та продовжити наступ на ворогуючі сили. На умовному полі бою бійці із завданням впоралися. Ворога відтіснили. Маневри на Рівненському полігоні тривали понад тиждень. У межах міжнародних навчань об'єднані зусилля 2021. Все відбувалося за стандартами НАТО. Командир батальйону Роман Усов каже, такого досвіду у нього та його побратимів ще не було. Перше в історії України відбуваються такі масштабні навчання за участю країн-партнерів НАТО, а саме відповідно підрозділу роти Словаччини, яка знаходиться в підпорядкуванні батальйонно-тактичної групи. У навчаннях задіяли військових, які брали участь у бойових діях на Сході. Я високо оцінюю нашу підготовку наших службовців, наших командирів. І я впевнений в тому, що вони виконують всі поставлені завдання не тільки тут, на полігоні, а й в реальній бойовій обстановці. В українських Збройних силах певні, такі маневри вкотре доводять, що наша армія повністю сумісна з військами НАТО. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Україна разом з Росією та Румунією нині в трійці лідерів за добовою смертністю від коронавірусу в Європі. Минулої доби в Україні від ускладнень ковіду померли 194 пацієнти. Зафіксовано майже 12 тисяч нових випадків зараження. Одужало майже 4 тисячі. Найбільше інфікувань на Харківщині – понад 1000, а також на Львівщині та Дніпропетровщині. У разі підробки ковід-сертифікатів клініки зачинятимуть. На цьому наголосив голова МОЗу Віктор Ляшко. В Україні вже фіксують фальшиві сертифікати про вакцинацію, а також фіктивні ПЛР-тести. Тож Нацполіція і Мінцифри розробили спеціальну програму, якою перевірятимуть ковід-сертифікати у дії або скануватимуть паперові документи під час можливого локдауну. У поліції також нагадали, що кожен сертифікат і довідка мають містити QR-код, який підтверджує достовірність. А перевіряти громадян мають право Держпродспоживслужба, органи місцевої влади та поліція. Ми офіційно направлятимемо подання до власників закладів охорони здоров'я, де працюють ці лікарі, із проханням відсторонити від роботи керівника цього закладу на час проведення слідства. А в разі повторного порушення Міністерство охорони здоров'я ініціюватиме анулювання ліцензії закладу охорони здоров'я і розривання контракту між закладом і Національною службою здоров'я України. На Харківщині чиновники пропонують людям з інвалідністю вакцинуватися від COVID-19 удома, щоб вони, мовляв, уникали черг і не наражалися зайве на небезпеку. Та чи справді цього прагнуть ті, хто має фізичні обмеження? І наскільки доступні центри вакцинації у Харкові? Це з'ясували наші кореспонденти разом з Оленою Федотою, двократною срібною чемпіонкою паралімпіади з фехтування. Біля пункту вакцинації у центрі Харкова перед Оленою високі сходи. З іншого боку будівлі вона знаходить підйомник. Та як його викликати? Я під'їхала к ліфту, підйомнику, але кнопки я не бачу. Перехожі покликали охоронця, і той вже керує підйомником. Далі наверху все було доступно. Наступний пункт вакцинації за кілька сотень метрів. Доведеться пройтися містом. Ось і перша перепона. Розумієш, ці колесики попали в цю ямку, треба ривочок зробити. Ми вже скільки пройшли пішохідних переходів, огромні бордюри, які навіть бабушка з паличкою з трудом на них підійметься, не то, що чоловік на колясці. А ось тут заїзд на бордюр не співпадає з кінцем пішохідного переходу. Понижение бордюра есть, но чуть-чуть дальше мы видим.
придется вернуться на проезжую часть и чуть-чуть пройти. У самому університеті вже комфортно. Охоронець проводить коридорами, підводить до ліфту, показує дорогу. І направо. Висновок: приміщення пункту вакцинації цілком доступне. Да, абсолютно безпрепятственний, доступний, безбар'єрний пункт вакцинації. А це ще один пункт вакцинації у тому ж університеті. Нас зустрічають охоронці. Однак асфальт настільки нерівний, що візок заледве не перекидається ще біля воріт. Сходи у приміщенні стають непереборною перешкодою, тож дівчину з візком буквально заносять на руках. Даний пункт я би не рекомендувала людям на колясках, так як це не дуже комфортно буде, тим більше, коли тобі хоч і допомагають, але несуть, людей на коляски завжди це напрягає, так як люди не завжди знають, як правильно взяти, можуть уронити. Чиновники кажуть, пункти вакцинації розгортали спішно, обирали місця, куди зручніше добиратися. Людям вже з інвалідністю пропонують вакцинуватися вдома. Лише треба оформити заявку. Людям, які більше на візочку, все ж таки в більш комфортних умовах зробити для себе вакцинацію і зробити щеплення вдома. Не зовсім коректно говорити, кого можуть виїхати на дом. Ну, люди хочуть чувствувати себе повноцінними і можна спрятати всех дома и не знать вообще о нашем существовании. Мы хотим жить полноценной жизнью и быть мобильными, и иметь возможность перемещаться по городу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер, Харків. Вірус грипу може викликати в людини хворобливі відчуття навіть через півроку після одужання. Такого висновку дійшли науковці Оксфордського університету. В експерименті взяли участь понад 100 тисяч добровольців. З них третина тривалий час після одужання все одно почувалися хворими. Скаржилися на втому, частий головний біль, важке дихання та нездорове збудження. Науковці назвали це довгим грипом, за аналогією з довгим ковідом. Йдеться про посткоронавірусний синдром, коли тести вже не виявляють вірус в організмі, а у пацієнта ще кілька місяців є хоча б один із симптомів хвороби. Відмова від шкільного навчання на користь домашнього. В умовах пандемії діти частіше почали набувати знань вдома. За даними Міносвіти, щонайменше 45 тисяч учнів опановують програму із батьками та репетиторами. Про переваги такого способу дізнавалася Оксана Тупальська. Ready. 3, 2, 1. 16-річна Уляна Закревська слухає лекції з фізики, які читають американські педагоги. Більшість предметів опановує вдома, за десятки кілометрів від школи. До навчального закладу приходить двічі на рік, щоб скласти іспити. От якусь тему, якщо вона мені дійсно цікава, я не можу її от швидко пройти, написати контрольно і вчити щось далі. А я можу зупинитися і подивитися на неї з різних боків. Про відер, світло, темряву та земне тяжіння придумала казки із ілюстраціями та видала власну книжку. Тепер за цим посібником навчаються інші учні. Вирішила написати казку про дівчинку Софійку, яка хоче втекти у космос. Тема гравітації, яка взагалі вивчається у фізиці у старших класах. Але при тому дітям цікаво знати, чому вони взагалі тримаються на землі, чому щось падає. Коли у 6 класі Уляна не хотіла вчити історію, батьки їй це дозволили, згадує мама дівчинки. А за кілька років дитина захопилася онлайн-лекцією та наздогнала пропущене. Коли Уляна керується не графіком, а бажанням, у неї все виходить ліпше. У різних людей по-різному. Хтось може стати вчителем для своєї дитини, хтось може стати т'ютером, тобто вести, направляти, але не вчити. Один-два репетитори були. Наприклад, іноземна мова, яку я не можу допомогти, я не знаю на тому рівні, на якому хочу, щоб знали діти. І далі було те, що їм цікаво. Охоче на навчання з дому переходять діти, які їздять на творчі та спортивні змагання і не встигають на уроки. А ще у селах, де до школи добиратися далеко. Вимога до таких учнів лише одна – опанувати шкільну програму, бодай, на середньому рівні. Двіошникам наступного року вчитися вдома не дозволять. Батькам важливо оцінити власні можливості, власну спроможність організувати дитині навчання за межами закладу освіти. Чи може вона навчатися самостійно,
Діти, які навчаються вдома, автоматично потрапляють у коло уваги соціальних служб. Бо іноді батьки переводять дитину на віддалену форму навчання, оскільки їм самим так зручніше. У Міносвіти називають це серйозним зловживанням, адже основною умовою переходу на експериментальну форму навчання має бути бажання учня. Оксана Тупальська, Павло Лисенко, Максим Чеблін. Новини телеканал Інтер. Троє українців загинули в ДТП у Польщі. Троє сталося напередодні пізно ввечері поблизу населеного пункту Жгу. Ще одна українка перебуває в лікарні. За попередніми даними, водій автомобіля БМВ, яким подорожували українці у напрямку Катовіце, не впорався з кермуванням. Авто на великій швидкості зіткнулося з електроопорою. У Європі ціна за 1000 кубометрів газу перевищила позначку 1050 євро. Нагадаю, напередодні максимум за блакитне паливо становив близько 1040 євро. Ціни на газ у Європі різко зросли останніми тижнями на тлі низьких запасів у європейських підземних сховищах і скорочення поставок із Росії. Раніше Білий Дім звинуватив Кремль у навмисному недопостачанні газу Євросоюзу, мовляв, так Москва тисне на Брюссель, щоб якомога швидше ввести в експлуатацію «Північний потік-2». Талібан відновив публічну страту. Понад місяць таліби заспокоювали світ, що дотримуватимуть прав і свобод людини, бо потребують міжнародної підтримки. Натомість Україні знову запровадили смертну кару і вже є перші жертви. Більше у сюжеті наших журналістів. Обіцяли одне, провадять інше. Це кадри показової страти у місті Герат на заході країни. Чоловіка публічно повісили на головній площі. І ще трьох в інших районах. Усіх їх талібан звинуватив у викраденні людей. Ми – Ісламський Емірат. Ніхто не може шкодити нашому народу. Ми стратили цих людей, аби дати урок, аби дати зрозуміти, що всі, хто викрадатиме людей або вчинятиме інший злочин проти нашого народу, буде покарано. Така публічна страта була звичною справою 90-х за попереднього правління талібів. За подружню зраду забивали камінням, а за крадіжку відрубали руки. І тепер історія знову повторюється. Талібан хоч і каже, що еволюціонував, його дії доводять зворотні. Знову під табу освіта для жінок. Їм заборонили відвідувати університет. І так триватиме доти, поки радикали не створять, цитую, справжнє ісламське середовище. Не видно жінок і на вулицях Кабула. В місцевому парку атракціонів, де раніше було повно дітей з батьками, розважаються нині тільки таліби. І таким життям незадоволені з кожним днем все більше і більше місцевих жителів. На нову владу нарікають, але вдіяти нічого не можуть. Після приходу Талібану все стало тільки гірше. Бракує лікарів, багато з них виїхали з країни або просто звільнилися. Їх треба повернути. Немає достатньо медикаментів, ми бідні люди, у нас немає грошей на ліки. Це все потрібно вирішувати. Немає роботи, купа людей перебивається з хліба на воду. Та, схоже, соціальні побутові проблеми афганців Талібан зараз хвилює найменше. Радикали взялися за нарощення військової присутності на кордоні з Таджикистаном. До провінції Тахар направили десятки тисяч терористів-смертників. Офіційно для усунення потенційних загроз. Раніше президент Таджикистану заявив, що за жодних умов не визнаватиме Талібан. Катерина Кравець, Володимир Кулаков, телеканал Інтер. Більше сотні людей загинуло внаслідок збройних сутичок у в'язниці міста Гуаякіль в Еквадорі. Це вже назвали найважчим випадком тюремних заворушень за всю історію країни. За даними місцевих ЗМІ, щонайменше 5 в'язням відрізали голови, решту застрелили. Криваві розбірки у в'язниці влаштували 2 місцеві банди за наказом лідерів мексиканських наркокартелів, які орудують в Еквадорі. Для придушення заворушень довелося задіяти майже 500 правоохоронців. Американський олімпійський чемпіон Клінт Келлер визнав причетність до січневого штурму Капітолію і готовий співпрацювати зі слідством. За даними CNN, згідно з угодою, прокуратура може використати спортсмена як головного свідка в суді. Келлер здобув золоті медалі в плаванні на Олімпіадах 2004 та 2008 років. Нагадаю, 6 січня натовп прихильників Дональда Трампа взявся штурмувати Капітолій, зірвавши офіційну процедуру затвердження результатів виборів, де переміг Джо Байден. Тоді затримали понад 500 підозрюваних.
Колишня речниця Трампа написала книжку «Розділи», з якої тепер публікує американська преса. І це вже викликало грандіозний скандал. Які секретні подробиці повідомила екс-чиновниця? Дмитро Анопченко читав її мемуари. Схоже, це карма. Трампа знову зраджують найближчі. Ті, хто, поки він був при владі, клялися у вічній любові та вірності. Стефані Грішем, колишня речниця Білого дому, потім була шефиною апарату першої леді, отже, знає багато і розповідає все це у своїй новій книзі. Зокрема, Грішем пише про зустріч Трампа і Путіна в Японії у липні 2019-го на полях Великої Двадцятки. За словами колишньої речниці, американський президент попередив тоді Путіна, що перед пресою демонструватиме удавану жорсткість. Вона бачила, як Трамп нахилився до Путіна того дня і сказав йому: «Добре, зараз я протягом кількох хвилин буду поводитися із вами жорсткіше. Але це тільки на камеру, а коли вони підуть, ми поговоримо. Ви ж розумієте?» Чиновниця також згадує, що Путін спеціально брав з собою, як перекладача, ефектних дівчат, щоб Трамп думав не про політику і був більш поблажливим. Екс-речниця також пише, що Трамп був у захваті від красивих жінок і не міг стримуватися. Зокрема, розповідає історію про молоду співробітницю прес-служби. Президент постійно питав, де вона, під час заходів за участю преси, пише Грішем. А якось наказав навіть привезти її в його частину президентського літака, щоби він міг краще роздивитися її ззаду. Про Білий дім часів Трампа Грішем пише, що брехня розливалася по ньому, наче повітря з кондиціонера. Звинувачує дочку президента Іванку, яку поза очі співробітники називали принцесою, мовляв, та намагалася сунути носа в усі справи. І навіть вимагала, аби під час візиту до Британії її теж взяли на чай до королеви, що було б серйозним порушенням протоколу, оскільки вважала себе королівською родиною Америки. Про дружину президента її колишня підлегла пише, що між Меланією і Дональдом не все добре, що та мстилася чоловіку, коли дізналася з преси про його роман з повією. Навідріз відмовилася підтримати публічно. Меланія Трамп не вірила чоловіку, коли він заперечував ці стосунки, і, по суті, просто махнула на все рукою. Це проблема Дональда. Він сам у це в'язався і сам може розрулити. В офісі 45-го президента вже назвали ті мемуари книжкою повної брехні і звинуватили саму колишню речницю у некомпетентності. Втім, і шквал газетних публікацій, і те, що Грішем не соромиться наводити пікантні деталі, підігріли цікавість настільки, що її мемуари точно стануть бестселером і найближчими днями розлетяться з полиць, як гарячі пиріжки. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». В Австралії найстаріший у світі тропічний ліс Дентрі, який належить до спадщини ЮНЕСКО, повернули аборигенам. Корінні жителі керуватимуть територіями разом із урядом штату. Більше про світове надбання Австралії – далі в сюжеті. Це Дентрі – австралійські хащі, які вважаються найстарішим у світі тропічним лісом. І нині корінне населення континенту святкує, бо офіційно Дентрі повернули їм у власність. Тепер, згідно з угодою, народ Куку-Яланджі керуватиме цими територіями разом із урядом одного зі штатів Австралії – Квінсленд. І хоча аборигени хотіли управляти землями одноосібно, рішенням все одно задоволені. Я навіть не можу пояснити, що я зараз відчуваю. Я радію, бо можу насолоджуватися цією землею, океаном, птахами. І все це моє. Раніше для всіх нас це була мрія, а тепер це наша реальність. Дентрі входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО з 1988 року після успішної кампанії з протидії лісозаготівлі і розчищенню сільськогосподарських угідь. У ЮНЕСКО Дентрі вважають, цитую, надзвичайно важливою ділянкою, де налічується понад 3 тисячі видів рослин, більш як 100 видів савців, близько 360 видів птахів і 113 видів рептилій. Це рішення надзвичайно важливе для нас. Ми хочемо виправити помилки, які робили у минулому, а такий крок означає, що ми готові та будемо захищати наше світове надбання. Австралійці називають Дентрі однією з найголовніших туристичних пам'яток країни. Ця місцевість має давню екосистему та багату природу – від густих лісів до водоспадів із білими піщаними пляжами. Аборигенам Куку-Яланджі також повернули інші національні парки Квінсленда загальною площею понад 160 тисяч гектарів. Ця угода стала першою в історії Квінсленда, коли корінному населенню у власність передали території. До слова, дискусії з цього питання тривали 4 роки. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер».
На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.